Поки тортури, масові страти та вбивства дітей. Всюди, де побували російські окупанти, вони сіяли страждання і смерть. Історія Бучі, на жаль, повторюється уже в звільнених регіонах Харківщини. В Ізюмі на місці масового захоронення виявили могили цілої родини, яку вбили рашисти. Сім'я Стулпакових. Їх було шестеро. Дідусь, бабуся, молоде подружжя та двоє їх дітей. Дівчатка віком 6 та 8 років. Усі померли в один день, 9 березня. Місцеві жителі розповіли, що того дня окупанти розстріляли будинок, де вони жили, із танку. Випустили близько 15 снарядів. Пам'ятаємо і не пробачимо жодну смерть невинно вбитих наших українців.